Аби поглибити знання та практичний досвід у побудові дієвого студентського самоврядування та молодіжних об'єднань, у Тернополі організували фестиваль «Студентська доба». Студенти із вишів міста провели добу в Українському домі «Перемога». Через призму тренінгів, розважальних програм вони виборювали першість у Тернополі. Обирали кращу університетську команду за різними видами змагань – інтелектуальними, спортивними іграми, квестами, проектною частиною. Кожна з команд фестивалю подала свої пропозиції щодо розвитку проекту «Тернопіль – студентська столиця України». Кожній команді було запропоновані різні завдання, тобто вони були роздані в конвертах, тобто через яку саму тему їм треба представити проєктні пропозиції до проєкту «Тернопільська столиця України». Тобто вони через певну тему мали зробити проєкт, через який би місто Тернопіль дійсно став би центром здобуття вищої освіти в Україні і за кордоном. У фестивалі «Студентська доба» взяли участь 4 команди – Тернопільського національного технічного університету, Тернопільського національного економічного університету, Тернопільського інституту соціологічних та інформаційних технологій та одна збірна команда. Учасники фестивалю кажуть, змагатися впродовж доби не так вже й просто, проте «Студентська доба» дає чимало нових знань, вражень та практичного досвіду. Це досить такий великий досвід. Ми працювали командою всю ніч. Справді було тяжко. Я думав, що це є. Інженера ніч, не спати ніч, це нічого. Таке буває, таке ночей буває багато. Але стільки енергії, стільки драйву, екскурсії по місту, квести. На це стільки пішло енергії, що просто вже вночі ми не мали як працювати. Всім хотілося спати. Але от такі проекти дають багато людей. Такі люди хочуть десь працювати далі, йти в якихось сферах культури чи сферах якоїсь громадської активності. Зібралися найкращі, скажімо так, студенти, і ми хочемо показати себе, ми з різних сторін, ми дуже талановиті, і ми прийшли сюди, ми себе тут реалізували, можна сказати, повністю. Ми вичерпали себе, я думаю, що з кращої сторони. Ми ще повні ідей, але дуже гарно ми свої проекти будемо представляти. У нас є 3 проекти, це є міжнародний, всеукраїнський і регіональний. Долучилася до студентської доби телекомпанія ТВ4. Генеральний директор телеканалу Юлія Вонокур для учасників фестивалю провела тренінг. Крім цього, наша телекомпанія стала медіапартнером проекту «Студентська доба». Ми завжди долучаємося до соціальних проєктів, до громадської роботи, і, зокрема, один з них. Наше місто справді гарне, файне, тому якщо ще наше місто буде і столицею студентства України, це буде здорово. Усіх учасників студентської доби з Днем студента привітав міський голова Тернополя Сергій Надал і запевнив, за підтримки молоді такі фестивалі будуть проводити щороку. Я бажаю вам, щоб ви повністю реалізували свої мрії, тому що у вас сьогодні маса ідей, маса енергії. Нехай це все буде реалізовано в позитивному руслі, нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. Той, хто не має перед собою великих планів, великих амбіцій, той не може мати великих звершень. Тому я бажаю звершень всіх ваших планів і задумів. Кубок фестивалю «Студентська доба» отримала команда Тернопільського національного економічного університету. Все це ми зробили за рахунок нашої команди. Ми одне другого підтримували, допомагали. Останньої студентської доби спати просто не було коли. Настільки була цікава робота, були, я не знаю, суперечки, якісь завдання. Завдання були досить високого рівня, цікаві для виконання. І ми старалися бути дружньою командою і викладатися на всі 100%.